Заяви росіян про нібито взяття Соледара – брехня. Окупанти вкотре масово штурмували місто, залучивши вагнерівців, але відступили зі значними втратами. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський, який особисто відвідав оборонців фортець Донеччини. Генерал відзначив воїнів нагородами за стійкість і на місці, організував посилення оборони новими підрозділами для ще ефективнішої демілітаризації держави-терориста. Треба розуміти, що всі наші позиції, всі наші дії в обороні взаємопов'язані. І від стійкості та ефективності дій в кожній точці фронту залежить стійкість та ефективність дій на фронті загалом. Я дякую всім нашим захисникам, захисницям, які діють саме так, які усвідомлюють, що їхня особиста стійкість, їхня особиста міцність і результативність дають стійкість, міцність, результативність всій державі. Ми обороняємо саме всю державу, де б за неї не відбувались бої. В Генеральному штабі зазначають, що ворог зосередив наступальні потуги поблизу Бахмута, Авдіївки та на Лиманському напрямку. Росіяни масово гатять з артилерії та закидають оборонців своїм гарматним м'ясом. За наявною інформацією, значна кількість озброєння та військової техніки, що прибуває для навчання особового складу противника до Республіки Білорусь із Російської Федерації, знята із довготривалого зберігання та потребує обслуговування. Також відомо, що до робіт на цій техніці залучаються білоруські військовослужбовці. Закінчити війну на будь-яких умовах не проти деякі російські окупанти. Такі думки ширяться серед військових 127-ї окремої розвідувальної бригади, що дислокуються у тимчасово окупованому Севастополі. Про це повідомили у Генеральному штабі українських Збройних сил. Там відзначають погіршення морально-психологічного стану особового складу російського війська. Поцупили українське підприємство і тепер хочуть на ньому підзаробити. Окупанти виставили на продаж Євпаторійський авіаремонтний завод, повідомили в Укроборонпромі. Там зазначили, що підприємство в окупованому Криму входить до складу державної компанії. В Укроборонпромі наголосили, що це вже третя спроба загарбників продати те, що їм не належить, а результати так званого аукціону вважатимуть недійсними. Також заявили, що після деокупації Криму Укроборонпром обов'язково відновить контроль над підприємством Євпаторійського авіаремонтного заводу. Його заснували ще у 1939 році, а з вересня 1992 року він є базовим заводом Міністерства оборони України. ЄАРС спеціалізується на ремонті, технічному обслуговуванні та модернізації літаків, агрегатів авіаційного та радіоелектронного обладнання. Ще рік тому звідси були регулярні прямі рейси до Туреччини та інших країн, а тепер лише руїни та спалена техніка. Так нині виглядає литовище у Чорнобаївці під Херсоном. Від початку повномасштабної російської навали село стало легендарним. На території міжнародного аеропорту росіяни вирішили отаборитися і розмістити тут свою броню та гелікоптери. Злітна смуга та вся інфраструктура стали ласим місцем для ворожого штабу. Щоправда, втрутились ЗСУ. За підрахунками Генерального штабу, українські воїни 26 разів нищили ворожу техніку у Чорнобаївці. Але московити щоразу повертались. Саме так литовище під Херсоном стало українським мемом і легендою та жахом для росіян.
виправдовував російську агресію та голосував за незаконний референдум. До 12 років позбавлення волі за державну зраду заочно засуджено депутата Верховної Ради Криму. В прокуратурі автономії не розкривають його імені, але за нашими даними йдеться про екс-депутата від партії регіонів та гендиректора футбольного клубу «Крим-Теплиця» Олександра Васильєва. Прокурори довели, що у 2014 році засуджений спільно з іншими депутатами кримського парламенту задля приховування факту окупації півострова росіянами та легітимізації дій РФ проголосував за прийняття ряду незаконних постанов. Йдеться про рішення щодо проведення так званого референдуму, що мав показати картинку буцімто вільного волевиявлення кримчан, а також ухвалення постанови про загарбання Криму Росією. Всупереч постанові Верховної Ради України, якою повноваження вказаних депутатів припинено, колишні депутати також проголосували за прийняття так званих постанов про незалежність Криму та правонаступництво Республіки Крим. Уряд утворив Національну комісію з питань кримсько-татарської мови. Цей консультативно-дорадчий орган працюватиме у складі залучених державних органів, а також Меджлісу кримсько-татарського народу й мовознавців із наукових та освітніх установ. Основне завдання Нацкомісії – зберегти кримсько-татарську мову, яка віднесена ЮНЕСКО до числа мов, що потребують захисту, а також сприяння координації центральних і місцевих органів влади щодо забезпечення функціонування кримсько-татарської мови. Кримсько-татарська – це мова одного з корінних народів України, який наразі зазнає утисків і репресій у тимчасово окупованому Криму. Українська влада робить усе, щоб захистити права кримських татар, їхню національну ідентичність. Утворена сьогодні комісія покликана сприяти збереженню національної культури, традицій, звичаїв та історичної пам'яті кримсько-татарського народу. Разом з науковцями маємо популяризувати цю мову серед молоді, підіймати її престиж. Ми маємо зберегти нашу спільну національну пам'ять.